Я можу вам сказати, ще раз повторити, що будь-яка людина, яка їде в Росію, вона величезний ризик робить. Більше того, я моральний аспект цього питання хочу сказати. Це погано, що так відбувається. Тому і не буду повторюватися. Єдине, що я хотів би прокоментувати щодо гастролів, бо я це очевидно. Ну дивіться, якщо приїжджає сюди до нас людина, яка публічно підтримує Путіна, яка підтримувала, кричала «Крим наш», підтримувала вбивство українців, приїжджає і тут сьогодні заробляє гроші. Вже працюють санкційні списки, Андрій. Слухайте, а навіщо нам... Є СБУ, яка має право... Ну і кого арештували? У нас приїжджають зараз вже весь Київ обвішаний, приїжджають російські попса, російська знову тут нам, значить, гроші заробляти і розказують про дружбу, єдиний народ і так далі. Ми маємо захистити свій інформаційний простір, чи ми просто взагалі маємо створити тут ситуацію, коли ми самі себе принижуємо? Андрій, а я вам відповідаю, приведу другий примір, Лія Хіджакова, яка виступає з окремою, дуже громкою антиукраїнською позицією. Ще хто? Хорошо, Макаревич Робітюков, три людини, далі що? Вона приїде сюди зараз, ми будемо на публічно сказав, що ти не підтримуєш війну проти України. Ні, там не так, тому то і справа. Послухайте, я категорично вважаю, що нема чого тут робити сьогодні під час війни з Росією російським артистам. Вони не мають сьогодні виступати в Україні, тому що у нас сьогодні війна з Росією. Крапка.